Зміни в ПДР почнуть з інструкторів. У планах створити навчальний заклад, який готуватиме спеціалістів для автошкіл. Адже нинішні програми вже не актуальні, а водії просто люди з народу. Та й стати інструктором нині не проблема. На сьогоднішній день вимоги є дві. Перше – це досвід водіння не менше трьох років і знання правил дорожнього руху. Між іншим, саме такий стаж керування і є небезпечним, кажуть у обласному ДАІ. Цього року 67% аварій скоєні з вини водіїв, які за кермом не більше 5 років. Обов'язково ми пропозицію вносимо, що в кожному транспортному засобі повинно бути відеоспостереження. Це в той момент, коли буде здача іспитів для отримання як свідоцтва про закінчення учбової організації, так і посвідчення водія, так і при здачі іспитів для отримання посвідчення водія. Інструктор Юрій Касияненко до навчання готовий. Його пропозиція – омолодити викладацький склад в автоучкомбінатах. Преподаватели повинні бути возраст, починаючи десь від 27 і до, ну, максимум це до 50 років. Ну, не. Поймите, опыт – це одно, но возраст грає свою роль. Тобто вже чоловік після 50, він вже то не увидел, то не досмотрел. В майбутньому раз на 5 років водії проходитимуть переатестацію, а відповідальність за їхню підготовку нестиме інструктор або автошкола. У найближчі роки вже є пропозиції про формування системи, видача посвідчення водія не буде відбуватись в ДАІ. Тобто це буде окрема структура, яка незалежна від ДАІ. Незалежним стане і техогляд. Його проводитимуть поза ДАІ. Також, згідно реформи, в правила введуть поняття агресивне водіння. Це коли без потреби перелаштовуються та підрізають інших. За такі па на дорозі штрафуватимуть. Крім того, з наступного року на найнебезпечніших ділянках встановлять відеокамери європейського зразка. Вони здатні в потоці машин розгледіти номер автівки та обличчя водія. Підрахували, 900 мільйонів гривень, що необхідні для їхнього придбання, повернуться вже за рік через штрафи. До речі, їх планують зменшити. Якщо навіть існує загальний штраф і фотофіксація зафіксувала порушення, загальний штраф, наприклад, 400 гривень, по фотофіксації він буде 200, якщо особа погодиться сама оплатити. Зміни торкнуться і пішоходів. Для них обов'язковим стане носіння у вечірній час одягу зі світловідбиваючими елементами. Але поки що це тільки проекти на перспективу. Їх вже виставили на сайті ДАІ для обговорення. Пропозиції обіцяють врахувати. Нові норми згодом подадуть на розгляд законотворців та міжнародних компаній-посередників. Як зрештою виглядатимуть вітчизняні правила дорожнього руху, побачимо у 2017-му. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».